Відбулося чергове засідання виконавчого комітету Смілянської міської ради під головуванням міського голови. Одним з ключових питань стало рішення про передачу товарно-матеріальних цінностей військовим частинам Збройних сил України. Звернулася військова частина з проханням придбати для військової частини окуляри нічні, три комплекта і безпілотний авіаційний комплекс «Оптимал». Загальна вартість обладнання 1 мільйон 140 тисяч 120 гривень. Прошу підтримати. До виконавчого комітету звернулася військова частина з проханням придбати та передати маскувальні сітки на 4 комплекта вартістю 44 тисячі 160 гривень. Прошу підтримати. Також члени виконкому обговорили питання квартирного обліку, соціальної підтримки мешканців міста, а також проекти рішень щодо розташування та продовження строків дії тимчасових споруд для провадження підприємницької діяльності. Насамкінець, вже без камер, присутні ухвалили рішення щодо надання дітям статусу тих, що постраждали внаслідок воєнних дій та збройних конфліктів. З детальним порядком денним та прийнятими рішеннями виконавчого комітету можна ознайомитися на офіційному сайті Смілянської міської ради.